5 квітня рятувальники Жашківщини ліквідували три пожежі сухої рослинності. В Жашкові на приватній земельній ділянці виникла пожежа сухої рослинності на площі 0,2 гектара. Ще дві пожежі виникли в селі Острожани та в селі Кривчунка на площі 4 га кожна. Дані пожежі ліквідовано рятувальниками 20-ї державної пожежно-рятувальної частини. На місці пожежі загиблих та потерпілих не виявлено. Ймовірна причина даних пожеж – необережне поводження з вогнем. Винуватці встановлюються. Шановні жителі Жашківської громади, за спалювання сухої рослинності передбачена відповідальність відповідно статті 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Стаття 77.1 – самовільне випалювання рослинності або її залишків. Випалювання стерні, луків, пасовищ, ділянок із степовою, водноболотною та іншою природною рослинності. Рослинності або її залишків на та опалого листя, на землях сільськогосподарського призначення, у смугах відводу автомобільних доріг і залізниць, у парках, інших зелених насадженнях та газонів у населених пунктах без дотримання порядку, встановленого центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони навколишнього природнього середовища. Тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від 180 до 360 неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб від 900 до 1260 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Ті самі дії, вчинені в межах території на об'єктів природно-заповідного фонду, тягнуть за собою накладення штрафів на громадян від 360 до 720 неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб від 1260 до 1800 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Шановні громадяни, бережіть себе і бережіть Україну!